шановні слухачі. В ефірі передача «Українці в світі». У студії Галина Соломінська. 120 років тому народився великий український письменник та кінорежисер Олександр Довженко, фільми якого золотими літерами вписані у скарбницю світового кіно. Він перший засобами кінематографу зміг показати серце і душу України усьому світові. А більш як 50 років тому на всесвітній виставці у Брюсселі міжнародні кінокритики назвали фільм «Земля» Довженка одним із найкращих фільмів усіх часів та народів. До слова, Чарлі Чаплін, легендарний американський актор, стверджував, що слов'янство подарувало світові лише одного великого митця та мислителя – Олександра Довженка. На жаль, Довженко не зміг екранізувати всі свої твори. Цю справу продовжувала дружина Юлія Сомцева. А нещодавно у нас з'явилася можливість подивитися ще один фільм за творчістю Олександра Довженка. Український режисер В'ячеслав Бігун мав відважність розпочати роботу над твором класика та створив стрічку «Мати» за мотивами одноіменного оповідання українського генія. Фільм присвячений понад 10 мільйонам українців, померлих під час Голодомору та Другої світової війни, серед яких було багато матерів. А зараз кілька слів про В'ячеслава Бігуна. Він навчався та працював у багатьох країнах світу. Пан В'ячеслав – один із небагатьох українців, які працювали в Європейському суді. Загалом має успішну юридичну кар'єру, але професійно зайнявся ще й режисерською роботою у кіно. Та давайте послухаємо самого В'ячеслава Бігуна про те, як починалася його режисерська робота. Почну з того, що я з Закарпаття. Закарпаття – це особливий край. Родився я там в маленькому і давньому місті Тячів. Землю називають срібною землею, але я думаю, що це діамантова земля. Край межує з 4 державами. Хата моїх батьків за кількасот метрів до румунського кордону. Відчуття кордонів в мене змилося десь з часом. І коли я вчився у Львові, потім поїхав за кордон. Вчився я в Америці і працював також і в Німеччині, і останнім часом в Франції. Там я працював в Європейському суді, там, власне, і почав спочатку цікавитись більше, а потім професійно займатися кіно. І відтак, отримавши трошки підготовки в Ірландії, потім в Німеччині. Я зараз базуюся в Естонії, там хороша виробнича база, там чудові люди, там сприяння, зокрема з боку громади української. Але, звичайно, мої кінозадуми, і серце, так мовити, моє в Україні. Тут я буду себе далі реалізовувати. Пане В'ячеславе, ви створили фільм за мотивами оповідання Олександра Довженка «Мати». Яку основну думку хотіли донести сучасникам через цей фільм? Передусім, я думаю, що кіно – це магія. І це магічний спосіб чи форма донести щось важливе. Як казав Тарковський, кожен фільм має рівнятися якомусь моральному вчинку. В даному випадку перше, що хотіли сказати, це нагадати. Це фільм про пам'ять. Ми знаємо, що в Україні були дуже складні часи під час Другої світової війни, і Голодомору, і мільйони українців загинули. А з-поміж них були мільйони матерів. І ми про це не маємо права забувати. І коли я прочитав про це в Довженка, то, звісно, це хотілося просто екранізувати. В Довженка образ матері і образ України він єдиний. І можна сказати, що мати Україна, вона породила дуже багатьох людей, які з жерла та події, і ці люди згинули. І те саме зараз ми маємо на сході України, тобто ми бачимо, як українець проти українця бореться, тому що якісь кукловоди, перепрошую, нас водять як хочуть, і теж в результаті ми не бачимо за стрічками новин і страждання, які переживають там чи з того, чи з іншого боку матері. Фільм формує образ України, яка подолала Голодомор та Другу світову війну. Чи можна у цьому сенсі згадати про сучасну Україну? І взагалі, чи не було бажання якось продовжити творчу роботу у цьому напрямі та показати сьогоднішній образ матері України? Так трапилося, що ми фільм знімали буквально 18-25 лютого, такий святковий настрій, допоки ми не дізналися, що відбувається на Майдані. І перше бажання, яке було, це, звісно, припинити всякі зйомки, бо всі переживали, не могли про щось інше думати, але з другого боку ми трохи порадились, подумали, що іншого шляху нема, треба рухатись вперед і треба знімати, і тоді всі, якби навіть іноземці, бо там багато було іноземців, вони прониклися власне цією інформацією, подією, і ми трансформували цю енергію в творчу. Ну, а про те, що нині відбувається в Україні, що далі буде, я сподіваюся, ми ще знімемо фільм, і він буде відображенням більш таким сучасним того, що в душах людей, і в серцях, і в умах.
сьогодні в українці. Що я відчуваю, це якусь неймовірну біль, резонує просто, крім розчарування. І цю біль, цю емоції, ці трагедії хочеться передати. На нашій мирній землі не було війни, і хтось її взяв, привніс, і зараз вона стає якби повсякденням. Ми маємо вже певний задум, певну історію, але фоном там будуть, звичайно, всі ці події, основні, звичайно, не все неможливо показати, що на Майдані. І матері там так само будуть показані, які страждають. Головне ці емоції, котрі люди переживають, які ми хотіли б екранізувати. Чи важко було підступитися до твору українського кіногенія? Довженко сам як постать, я думаю, багатьох захоплює, хоча це суперечлива, водночас історична постать, але екранізувати його твір – це те саме, що заспівати якусь пісню, дуже відому, якогось виконавця. І, до речі, небагато хто це міг зробити. І я, чесно кажучи, зараз бачу, наскільки це був сміливий крок і на амбразуру, так би мовити. Я от собі не пригадую, щоб хто-небудь знімав фільмів за творами Довженка, окрім самого Довженка і його дружини. Ой, Боже, Боже, нащо я вробила? Передачу «Українці в світі» режисер В'ячеслав Бігун розповідає про свою роботу над екранізацією оповідання «Мати» Олександра Довженка, автор і ведуча Галина Соломінська. Ми продовжуємо спілкування з В'ячеславом Бігуном. Він розповідає, як сприймають стрічку «Мати» в ім'я мільйонів за кордоном. Оскільки фільм міжнародний проект, у нас багато шанувальників з'явилося, бо ми зробили ще інтернет-прем'єру. Причому у нас з дуже багатьох країн, вже зараз близько 50. Ось, я думаю, це ще не кінець, тому що інтернет дійсно стає новою платформою, щоб люди подивилися цей фільм. І залюбки його показують, бо фільм бездіалоговий. Де б ми його не показували, люди просто розчулені цим фільмом. І навіть в мене був такий випадок, коли ми його показували, німці підходили і жали мені руку, і там старші люди також, це було вражаюче. Вдалося, власне, відійти від тих речей, які були в радянському кіно, коли там німці нацистів показують лише погано і на цьому акцентують, на цьому виїжджають. Ми хотіли показати матір на першому плані. І в умовах війни, коли вона контролює ситуацію, вона просто опиняється в пастці долі, як це було з мільйонами наших українських матерів. Фільм міжнародний, адже працювали таланти з більш ніж 15 країн світу. З яких саме? Це дійсно точно найбільший міжнародний кінопроект в Естонії і в Україні. Я не знаю про інші країни, бо там в Європі це дуже поширено, що без різних країн працювали таланти. У нас була знімальна група і акторська група. Для прикладу, Леся Левчук, я сказав, вона з України, ми спеціально її запросили. Потім у нас командира нацистів грав Грем Даллес, він шотландець. Лана Вацеля, вона грала Паланку, тобто одна з селянок, вона з Хорватії. Олександр Івашкевич, один з провідних акторів драми Естонії. Хоча, як виявилося, мама українка, і це дуже добре теж відчувається на екрані, хоча він там невелика роль. Потім у нас Сімпові, це хлопець, який росіянин грав, він з Естонії. Я хочу сказати, що там нам дуже допомагали ще українці, які живуть в Естонії, вони мають і російське громадянство, і українське громадянство, і взагалі відчувалась потужна підтримка, бо фільм робився не в Україні, але потрібно було відтворити атмосферу українську. І Віра Коник, яка очолює Конгрес українців в Естонії, надзвичайно допомогла своїми стосунками, вона навіть зіграла роль в фільмі. Сусідки також. І Анатолій Лютюк, який очолює Центр української культури. Оце такі люди обереги, так мовити, які зберігають цю культуру, і там дійсно себе відчуваєш, хоча й на чужині, але трохи в Україні. Ну і ще згадаю про оператори, наприклад, це у нас Аксель Віртанен, він з Фінляндії, Руй Діас, він з Португалії. Ну я можу продовжити. Ви зробили фільм без діалогів. Досить незвичний художній засіб для сучасних фільмів. А чому звернулися до нього? Засіб, в принципі, відомий і навіть поширений. І є таке правило в кіно, якщо ти можеш щось показати, то не говори цього. І тим більше в даному випадку, коли ми маємо ситуацію війни, або там коли когось гвалтують, ну хто про що буде діалоги вести, це якісь емоції. Чи коли йде війна, то про що там довго говорити. Просто ситуація настільки важка, що треба передати на екрані те, що відбувається. Це водночас і виклик, тобто робити фільм без діалогів, тому що інколи
коли відчувається на екрані, що потрібно говорити, бо щось може не зрозуміло до кінця. І ми дуже багато працювали, щоб навіть ті моменти, які були неясні, якось прояснити кінематографічними засобами. А тепер про музичний супровід фільму. Як вдалося поєднати сучасну та фольклорну музику? Для мене я останнім часом утвердився в тому, що потрібно використовувати музику, бо музика це зовсім інший інструмент для того, щоб досягнути людської душі. Це емоційно дуже потужна річ, і тим більше для нас, українців, які це все дуже тонко відчувають. Ми записали, наприклад, колектив Журба Сталіна, український колектив. Ми записали гру на бандурі пані Алли, і вона дуже добре зіграла. Там є такий епізод з бандурою, коли грає музику, мелодію заповіту Шевченка, який дуже добре підходить, символічно. Але найважливіше, ще два моменти відзначу, що у нас була дуже цікава музика, важлива. Діалог скрипки і бандури, виконання Василя Попадюка, знаєте, цього всесвітньо відомого скрипаля, і майстра бандура Гринківа. Ось ми з ними зв'язалися, і вони люб'язно погодились також дати цю музику, яка чудово туди вписалася, і нам вже дали призи за цей фільм. І один з них це якраз те, що ми створили особливий настрій в цьому фільмі, і це завдяки музиці також. Найсильніша музика була від Володимира Гронського, це провідний композитор кіностудії Довженка, і його музика ключова в цьому фільмі. Стрічка вже отримала перші призи. Розкажіть про них. Фільм тільки що вийшов, і ми зараз його подаємо на фестивалях, але він вже отримав приз, приміром, в Естонії, як один з кращих фільмів, зроблений там. Певен, головне, в принципі, не призи. Я просто бачу простих глядачів, які не так прискіпливо, не так критично дивляться на цей фільм, а з більшим відчуттям. І я бачу, що це головний приз. Один раз я сидів просто з-поміж людей. Знаєте, коли дивишся вже сотий цей фільм, але ти разом з ними відчуваєш їхні емоції, бо ти знаходишся в їхньому енергетичному такому полі. Це, мені здається, найбільший приз, який справді може відчути режисер чи творець цього фільму. Так вважає В'ячеслав Бігун, режисер фільму «Мати» за мотивами одноіменного оповідання Олександра Довженка. Концептуально образ матері у фільмі передає образ самої України, яка пережила часи Голодомору та окупації під час Другої світової війни, але попри все вижила та зберегла гідність. А ми, дивлячись цей фільм, не можемо не бачити в ньому і сучасну Україну у вогні, яка попри усі небезпеки вже вкотре відвагою та кров'ю своїх дітей відстоює право бути вільною та незалежною. Ви слухали передачу «Українці в світі». Провела її Галина Соломінська. До нових зустрічей в ефірі та залишаємось Україною.